Вітаю вас, шановні краяни! Ви дивитесь інформаційно-правову передачу «Правосвідомість». Чимало наших співгромадян не знають, на яку саме соціальну допомогу вони можуть розраховувати. Тому тема нашого сьогоднішнього випуску – державні соціальні гарантії. Ви запитуєте? Ми відповідаємо. Ви не могли б розказати, які є соціальні гарантії для сімей з дітьми? На сьогоднішній день, зважаючи на скрутну ситуацію в державі, в зв'язку з оптимізацією бюджетних коштів, деякі з соціальних виплат та гарантій були або зменшені, або скорочені. Але все ж таки держава піклується про дітей та сімей з дітьми. Ну, перш за все, це допомога, передбачена допомога при народженні дитини, яка на сьогоднішній день встановлена у розмірі 41 280 гривень. Якби кожна сім'я, в якій народжується дитина, в будь-якому випадку отримує цю допомогу для першої необхідності для підтримання дитини. Ну, також в нашій державі передбачена допомога малозабезпеченим сім'ям та одиноким матерям. Ця розмір цієї допомоги вже буде залежати від віку дитини, якій вона надається. В основному вона встановлена мінімальний розмір у відсотковому вираженні, це 30% від прожиткового мінімуму доходів громадян конкретної категорії. Тут вони поділяються вже в залежності від віку. Тобто для дітей до 6 років це вона встановлена у розмірі, мінімальний розмір, це одиноким матерям, встановлений 309 гривень 60 копійок. Інша категорія – це від 6 до 18 років. Там розмір цієї допомоги встановлений від 385 гривень 80 копійок. Також третя категорія – це для дітей у віці від 18 до 23 років, які продовжують навчання у вищому навчальному закладі. Тоді розмір цієї допомоги буде становити від 365 гривень 40 копійок. Також, як я вже зазначав, є ще допомога для малозабезпечених сімей. Там також розмір залежить від прожиткового мінімуму доходів громадян конкретної категорії. Для працездатних осіб він встановлений у розмірі 255 гривень 78 копійок, а для осіб, які втратили працездатність та інвалідів, у розмірі 949 гривень. Я сама виховувала дитину з чоловіком, теж розведена, і аліменти просто як. Їздила в Старокостянтинів, добивалася як могла, а наші служби вони не працюють так, як треба. На сьогодні існує така норма в законодавстві, якою наші хмельничани не користуються. А саме це тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості отримати дитину або місце проживання яких невідоме. Саме цією нормою законодавства передбачено наступне. Перше, це для дітей до 6-річного віку передбачена сума в 309 гривень 60 копійок такої допомоги. Для дітей від 6 до 18 років 385 гривень 80 копійок. Дана допомога призначається кожні 6 місяців, починаючи з місяця, в якому подані усі необхідні документи у розмірі 30% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Якщо розмір аліментів, визначений судом у твердій грошовій сумі, менше від мінімального розміру аліментів на одну дитину, допомога призначається в розмірі різниці між визначеним розміром аліментів і сумою, що становить 30% прожиткового мінімуму дитини відповідного віку. Які гарантії забезпечує держава сім'ям, в яких прийомні діти? Законодавством чітко передбачено ряд державних соціальних гарантій для дітей-сиріт, для батьків-вихователів та піклувальників. Разом з тим, чітко прописана допомога при усиновленні дитини. Всього нараховується 41 280 гривень. З них це одноразова допомога 10 320 гривень, а також щомісячно виплачується 860 гривень. Так, допомога для дітей-сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування,
грошове забезпечення встановлене батькам-вихователям і прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомним сім'ям за основним таким принципом, що гроші ходять за дитиною. Разом з тим, як наприклад, можна сказати, що на сьогоднішній день встановлені суми різної категорії відповідно до віку дитини. Так, для дитини до 6-річного віку встановлена сума 2064 гривні. Для дітей віком від 6 до 18 років встановлена сума 2572 гривні. Для дітей-інвалідів з дитинства віком від 18 до 23 років встановлена сума 1898 гривень. Як підтримує держава людину, яка втратила роботу? На жаль, на сьогоднішній день це досить актуальне питання. Багато людей, зважаючи на кризові умови та інші, в кожного свої особисті обставини можуть скластися, і людина може залишитись без роботи. Але держава старається допомогти цим людям, та в зв'язку з цим встановлена допомога по безробіттю. Розмір її залежить від того, чи людина застрахована, чи ні. Якщо людина застрахована і протягом 12 місяців, які передували дню реєстрації в Державній службі зайнятості, вона має страховий стаж щонайменше 6 місяців, то розмір її допомоги по безробіттю буде встановлюватися вже в відсотковому вираженні від середньої заробітної плати за попередніми місцями роботи. А якщо така склала ситуація, що вона не підпадає під цю категорію і не має права на встановлення вже в залежності від страхового стажу, то розмір допомоги по безробіттю на сьогоднішній день їй становить 544 гривні. А для людей, які мають право в залежності від страхового стажу, розмір становить 974 гривні. Також зупинимося на конкретних відсотковому вираженні допомоги. Якщо в людини страховий стаж до 2 років, то розмір допомоги буде становити 50%. Від 2 до 6 років – 55%, від 6 до 10 років – це буде вже 60%. І якщо страховий стаж людини становить більше 10 років, то їй буде встановлено у розмірі 70% від середньої заробітної плати. Тут також слід зазначити, що в подальшому розмір допомоги по безробіттю буде зменшуватись. Тобто, в перших 90 днів людина отримає повністю 100% від цієї зазначеної суми, наступних 90 днів це буде 80% від попередньо встановленої суми, і в подальшому це буде вже тільки 70%. Також слід зазначити, що допомога по безробіттю встановлюється максимально на 360 днів протягом 2 років. Виняток тільки для людей передпенсійного віку, тобто яким до виходу на пенсію залишилося менше 2 років, то для них встановлено 720 днів. Також слід зазначити, що виплата і призначення цієї допомоги встановлюється на 8-й день з дня реєстрації особи у Державній службі зайнятості. Держава навіть у найскладніший час має виконувати свою основну соціальну функцію – дотримуватись обіцяних гарантій. За законом, вони мають забезпечувати рівень життя не нижчий за прожитковий мінімум. Утім, сьогодні і його бачимо, треба переглядати. Крім того, держава має дбати про соціальний захист не лише окремих верств населення, а й, зважаючи на економічну ситуацію, інших членів суспільства. Тож знайте свої права, вимагайте від держави належних умов життя.